Вітаю всіх глядачів з Різдвяними святами, з Новим роком, Йорданом. Вже підходять зимові свята до кінця. Але сьогодні відбулося свято. В далекому селі нашої області, Білогірський район, село Воробіївка, на сцені співалися колядки церковні, трішечки світських. І пам'ять людська все-таки нагадує цю традицію. Вона, напевно, все-таки залишилася, і десь вона пробивається скрізь ґрунт якогось невизнання, якогось часу. Але воно все рівно, це зерно проростає, воно проростає в дітях. Співаймо, християни, всі весело нині, привітати щастя, радості, здоров'я, від душі бажати. Тож дозвольте, добрі люди, вам колядувати. Святая Варвара, церкві збудувала.
нас спустився і сказав: Христос народився, ми прийшли Христа прославляти, і вам радості, здоров'я, щастя, миру і спокою побажати. А ми, люди подорожні, з дороги зблудили, ми до тебе, Господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо відпочити. Вашу хату, Господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Добрий день усім вам, вашій дякій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Христос ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Христос ся рождає. Всім колядникам чиняйте двері і просіть до столу, до святої вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Христос ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Христос ся рождає. Гарно колядо нині, ми бажаємо щастя вам і всій родині. Рід наш весь великий нині освятився, Христос народився. Ой, у полі стоять два явори, гей, Вілія, яворойках сидять соколоньки, гей, Вілія, гей, Вілія, високо сидять, далеко видять, гей, Вілія, гей, Вілія, а там ходить не старенька, гей, Вілія, гей, Вілія, ненька старенька, Івасева мати, гей, Вілія, гей, Вілія, ой, високолоньки, сиві головоньки, гей, Вілія, гей, Вілія. Високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила поміж хмари, над вертепом стала, плила, плила поміж хмари, над вертепом стала, дєва сина породила, в ясла положила, сухим сіном притрусила, пеленами
Мені було цікаво дуже побувати на цій події, і я як фахівець, як фольклорист, можу сказати, що, звичайно, хотілося почути і побачити щось давнє, стародавнє, почути дохристиянські колядки. На жаль, колективи представили в основному такий репертуар вже пізнього походження. Але я сподіваюся, що в майбутньому ми почуємо там, і цей фестиваль, концерт буде мати продовження. І колективи будуть продовжувати цю гарну таку традицію. Хочеться також подякувати організаторам, тому що вони молодці в такий складний час, в період, коли традиція руйнується і дуже складно знайти людей, які щось пам'ятають, вони все-таки знайшли в собі сили, можливості для того, щоб організувати цю подію і подарувати таке свято і району цьому, і гостям, які побували тут. І цікаво, до речі, що оскільки українська зимова традиція, вона все-таки, ну, в основному це чоловічий репертуар, тут в основному на сцені були жінки. От вони все ж таки перейняли цю традицію від чоловіків і, ну, представили зимову традицію от в своєму виконанні. Це було дуже цікаво.